уперед до пригод. У попередньої серії залишилась сапфірова перлина. Я знайду її раніше. Не те! Ловіть! Упіймала! Що? Вона моя! Швидше, Аврору! Пробудження Шеліс. Нарешті вдалося. Ми зібрали таки всі перлини. Тепер утекти не вдасться. Ану геть, тентаклусе, ця перлина не твоя. Розмріялася. От побачиш. Так. Я переміг. П'ять перлин мої. І вам мене не здолати. Я всемогутній. Що відбувається? Він же хотів перлини. Тікаймо. А? Перлини? Ні! Так, вдалося, але ніщо не змінилося. Перлини зникли. Я повернусь! Як і тентаклус. Треба чекати. Чекати чого? Ей, що це? Ого, внизу щось відбувається. Як чудово! Перлини на місці, і світ стане кращим. І Шеліс прокинуться. Швидше, я хочу привітатися з Коралією. Але що ж сталося з рештою перлин? Коли це скінчиться? Не хвилюйтеся, перлини повернулися у свої моря. Там вони і залишаться. Знову на дні. О, на щастя, я твердий, як сталь. Мене так просто не здолати. Настав час моєї помсти. Ауч. Доброго ранку. Що? Який сьогодні день? Я така заспана. Як довго ми спали? Ви прокинулися? Так! Авроро, Коралія! Що тут сталося? Знайомтеся, це Аврора. Вона завжди дбала про нас. Це Бріджі, Саллі, Долі, Лісі. А ці двоє – Ніка і Дафні. А отам танцює Емілі. Я така рада вас бачити. Вони теж про вас дбають. Це Клодет, Скарлет, Маргот, Крістін, Тетяна, Валерія і Даєна. Ми Фейріс. Фейріс? Як мило. Але як довго ми спали? Я спала так довго, що пропустила купу репетицій. Спокійно, Емілі. Аврора все пояснить. Рівновагу світів було порушено. І ви поринули у сон. Ми пережили безліч пригод, щоб збудити вас. Завдяки Фейріс наші сили зросли. Ось. Море-вихор! Ого! Мені подобається! Перлини! Щойно про них забудуть, я їх заберу! Ми шукали перлини в усіх морях, щоб вас розбудити! І нас переслідував тентаклус! Хто це такий? Могутній восьминіг, який полював на нас до самого кінця! Злий і дурнуватий восьминіг! Зарпаси-улюбленці такі сміливі, вони допомагали! Ви ж мене знаєте, я дуже сміливий! О, що таке? Завдяки нам усім, ми знову створили перлини світла і пітьми. Вони у безпеці. Так, нарешті. Відтепер ми повинні їх захищати. Пообіцяйте оберігати їх. Слово Шеліс! І останнє. Тентаклус досі на волі, і нам знадобиться ваша допомога. Тому ми скористаємося магією, щоб зробити вас сильнішими. О, я почуваюся сильнішою! Дякуємо, Фейріс! Оу, нам уже час. До завтра! Бувай! Це треба відсвяткувати. Я залишу перлини у вулкані. Дякую, Аврору, за захист. Ви знову разом. І світ у рівновазі. Завдяки цим перлинам я стану наймогутнішим восьминогом в океані. І хто тут дурнуватий? Я нічого не бачу. Піймав. А де друга? Вона десь упала. Вона моя! Хто тут? Фейріс.
У вас нічого не вийде! Вони мої! Я повернусь! Вистачить і однієї! Бувай, рівновага!